Такого затягування винесення остаточного вердикту по справі Липковатівського агроколеджу, який оскаржує рейдерське захоплення їхніх земель фермером Носовським, за 3 роки поневіряння освітян по різних судових інстанціях ще не було. Відбулося вже 4 засідання різних колегій Харківського апеляційного адміністративного суду, але зрушень немає, адже знаходяться різні дріб'язкові приводи для чергових перенесень судових засідань. То новиною для служителів Феніди є реорганізація в Держгеокадастрі, про яку не інформують суди, то вирішується питання надання додаткового часу для ознайомлення зі справою. За буквою закону начебто все вірно. А як щодо совісті, щодо можливості винесення судової ухвали на адресу тих, хто ухиляється від належної роботи по виконанню судочинства? Адже за таке явне затягування справи могла б вже колегія суддів і покарання ухвалити. Але побуваємо на черговому засіданні в Харківському апеляційному адмінсуді. Хоча перед засіданням юристи Липковатівського агроколеджу з гіркотою прогнозували, що і це засідання буде перенесено. Проголошується ухвала 17 жовтня 17-го року. Я судді Харківського адміністративного суду складовуючого судді та одному суді Большого радочника Грочі, секретаря судового засідання Рожинського. Для вашої відкритого судового засідання приміщення Харківського апеляційного адміністративного суду, адміністративну справу за апеляційними скаргами Липовацького аграрного коледжу, прокуратури Харківської області, на постанову Харківського окружного адміністративного суду від 19.06.15 року по справі за позовом Липовацького аграрного коледжу до відділу Держземагентства Нового Заважського району Харківської області, 3 особи Носовський Вадим Пантелеймович, Міністерство освіти та науки, Головне управління Держгеокадастру Харківської області, Міністерство аграрної політики та продовольства України, прокуратури Харківської області, проведення протиправної зобов'язання вчинити Харків'ї встановлено. Відповідно до положень статей 160-167 Кодексу адміністративного судочинства України оголосить приступну президенту юридичної ухвали, а її повний текст прати 20.50.18. Колегія суддів ухвалила здійснити заміну відповідача по справі 820/2039/15 відділу Держземагентства в Нововодолазькому районі Харківської області на його правонаступника Головне управління Держгеокадастру Харківської області. Кола набирає законні сили з моменту її постановлення, є остаточною та оскарженою для тягарів. Ви, мабуть, знаєте, шановні глядачі, що на засіданні Кабміну нещодавно був знятий з посади виконуючий обов'язки голови Держгеокадастру Олег Цвях. Але кадрових змін, на мою думку, потребує вся ця просякнута наскрізь корупцією служба. Спитайте будь-кого з аграріїв, і вам назвуть конкретні суми, скільки коштує український орний гектар і які суми кешу щоденно потрапляють в кишені чиновників Геокадастру. Представник відповідача заявив до подання про необхідність отримання відповідних документів. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти розгляд справи до 31 жовтня 2017 року до 15.00, направити відповідачу. Як бачимо, найгірші сподівання юристів Липковатівського аграрного коледжу про перенесення розгляду їхнього позову до фермера Носовського в Харківському апеляційному адмінсуді таки відбулося. Побачимо, що принесе нам 31 жовтня, на яке перенесено суд. Але передчуття невтішні.